Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на вівторок, 2 січня. Отже, на території Буковини 2 січня хмарно з проясненням, вночі без істотних опадів, день дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус 1 до плюс 1, а вдень від 2 до 5 градусів вище нуля. У Чернівцях 2 січня хмарно з проясненням, вночі без істотних опадів, а вдень очікується дощ. Вночі температура повітря становитиме близько нуля плюс 2, вдень стовпчик термометра коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1984 році плюс 15, а мінімальна у 1963 мінус 24. Час сходу сонця 2 січня 8 година 7 хвилин, а заходу 16:33. Тривалість світлового дня 8 годин 26 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте, далі рубрика «Цей день». Другого січня з іменинами привітаєте Івана, Данила, Бориса та Євгена. Вже за мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». Залишайтеся з нами! Друге січня – 16-й день у календарі за місяцем. Рішення важливих справ залиште на потім. Для них ще буде час. Приділіть увагу дрібничкам. Часто саме вони дарують найприємніші миті. Харизма у цей період – ключ до успіху в кар'єрі та особистому житті, кажуть астрологи. Тож, вперед до здійснення своїх мрій! Ось, власне, і все на цю годину. Щастя, миру, кохання і радості вам! Зустрінемось на телеканалі «Буковина». Щасти!